полювання на відьом. У Росії після референдуму щодо поправок до Конституції почалося переслідування опозиції. Затримують, арештовують і порушують справи проти представників протестного руху. І все це напередодні 15 липня. Тоді заплановані мітинги в російських містах проти обнулення президентських термінів Путіна та переписування основного закону країни. Ганна Гороженко про це більше. Получается, подошли к офису, увидели, что здесь довольно много сотрудников в штатском, развернулись, пошли обратно, и нас вот-вот в этой подворотне условно схватили за руки. Я разговаривала по телефону, у меня выхватили из рук телефон, сразу отобрали и повели внутрь, где уже следователь предъявил свою корочку. При этом все были в штатском. Так описують своє затримання представники організації, яку очолює опозиціонер Олексій Навальний. Біля приміщення відкритої Росії досі чатують правоохоронці в цивільному. Обшуки відбуваються і в офісі МБХ «Медіа», засновником якої є Михайло Ходорковський, колишній чільник ЮКОСу та супротивник Володимира Путіна. Співробітники онлайн-медіа здивовані візитом поліцейських, бо нічого протизаконного не мають. В офісі МБХ «Медіа» нічого, в принципі, особо займати, ніякі. Каких-то там огромного об'єму нету. Ну, все, що знайшли, то, що заінтересувало слідчих, вони забирають. Останніми днями у Росії відбулось одразу кілька гучних арештів. Губернатора Хабаровська Сергія Фургала затримали за обвинуваченням у замовних убивствах початку 2000-х. Іванові Сафронову, журналісту та раднику голови Роскосмосу Дмитра Рогозіна, закидають шпигунство на користь Чехії. Опозиція певнить, справжні причини інші. Фургал від ЛДПР неочікувано переміг на виборах кандидата від путінської «Єдиної Росії». А Сафронов, працюючи кореспондентом, писав на військову тематику і нерідко критикував владу. Журналіст перебуває в одному з найсуворіших СІЗО – Лефортова. Всі банківські рахунки його та родичів заблоковані. Наскільки мені відомо, у нас Іван показання не давав, і він у нас, опять же, не признає свою вину. Силовики викликали на допит Петра Верзилова, колишнього учасника групи «Пусі Райот» та нині редактора видання «Медіазони». Його скерували на психіатричну експертизу. І це ще не кінець, застерігають опозиційні лідери. Аби загасити протестний рух, російська влада спробує залякати громадян. У Москві та Санкт-Петербурзі вже вирішили не надавати дозволів на мітинги проти поправок у Конституцію 15 липня, посилаючись на пандемію. Утім, критики режиму Путіна закликають від протестів не відмовлятись і готуватися виходити на вулиці. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ.